Фітнес-браслети випадково розкрили розташування військових секретних баз. Мобільний додаток для бігу опублікував карту використання фітнес-браслетів, які носили в тому числі і військові. Як пише «Вашингтон-Пост», на ній видно маршрути патрулів кількох армій світу, зокрема США, Франції, Росії та Туреччини. У країнах Африки чи Близького Сходу за сотні кілометрів від населених пунктів можна побачити візерунки, залишені сигналами гаджетів. Найбільше слідів фітнес-активності в Сирії видають бази США. Менше російські, а іранських не видно зовсім.